На європейському рівні визнали Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Місцевий виш прийняли у Європейську асоціацію навчальних закладів пожежних служб. Керівництво інституту представило заклад у столиці Румунії – Бухаресті. Прийняття пожежного інституту до асоціації дозволить використовувати європейський досвід під час підготовки профільних фахівців та сприятиме розробці спільних стандартів у зазначених галузях.